Так, діволі мої, ну я ж не можу спокійно лежати. Обуві дві літа, бачите, Андо, я в них походила, кинула на 35 минут машинку, Андо вивішила. Білі білосніжні. Іду зараз одінуся, одіну очки. На дворі хоча дощ і похмуро, а я піду в сонцезахисних очках. Так модно зараз. Іду куплю морожене. Так хочу морожене, що не можу. Зараз тепленько вдінуся, куплю собі за 3-4 пачки, наїмся і все буде хорошо. Глазки вже лучше відкриваються, синці появляються. Ну нічого, байдуженько. З синяками не ходила, то буду ходити. От будуть говорити, скажуть, оце вже договорилась. Оце дав бубни їй, да? Хай говорять. Ага. Так, любимо, йду вдіваюся, йду куплю морожене. Ну, я так думаю, що 3-4 пачки – це саме раз, щоб я хорошо поїла. Да, дівчатки, ви любите морожене? Я люблю, знаєте, яке? Пломбір у вафельному стаканчику. Зараз піду. Ні, я 4 куплю. Я їх люблю, знаєте, купити, висипати в тарілочку, розтопити ложечкою, а потім їсти, да? Любите так? Їдь за морожене. Я вже така трошки вирядилася. Босі ноги, да. Футболка. Очки. Я йду куплю морожене. Іду куплю 4 пачки мороженого, тому що дуже хочу мороженого. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Погода просто прекрасна. Не то, що вона найпрекрасніша. Я ось собі така вийшла, сонечко світить, десь тучки. Ну ви поймаєте. У природи немає плохої погоди. Правильно, мої любі? Правильно. Так що, любочки, іду куплю мороженого. Ну, потихесеньку. У мене магазин тут за углом. Як я мій він купляла, я ж розказувала, приїхала на красної Ауді, грязна шия і шльопанці, кажу, дайте мій він вдох. Ну, зараз хоч прийшла на карточки телефону, перла в машину, на карточки хоч гроші є, понімаєте? Так що, дівулю, такого наподобі того я теж йду в магазин. Як вам моя кофточка? Вона така удобна, ви знаєте, можна взагалі трусики, лівчики вділа, тапочки вділа, пішла. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Так, любі мої, я вже йду з магазину. Купила, зараз покажу. 3 пачки мороженого, такого я люблю, вафельним стаканчиком. Купила таких 2 вафельки, я їх так люблю, любі мої. Зараз прийду, морожене поставлю в тарілочку, воно трошки оттає, шкурочку з'їм і буду смакувати. Да? Я себе дуже хорошо, слухайте, я ось в очочках, а ну сніму очочки. Що сильно видно? Не дуже, ні, ну зараз, зараз, звісно, пролізається, видно, да, в мене воно. Ну нічого, зараз очочки назад і йду. Так що, любочки, мир, добра, позитива. А я йду, щоб ви хочете, правду скажу, чим йду? У футболки, в трусиках, у кофті і в шльопанцях на босу ногу. А що мене вкрадуть? Кофта длінна. Кофта в мене аж по пол. Ну, я вам показую, так, як я йшла. Дівочки, мира, добра, позитива, удачі і всього найлучшого. Хочете мороженого? Йдіть купіть його і розтопіть. Хорошо, коли є длінна кофта. Особливо, правда, тут пуговиці нема. А ви представляєте, я така стою, щось беру, руки розкрила і кофта відкрилась. І це може бути. Такий вітерочок зв'язався, ну нічого страшного. Так що, любочки мої, Боже, погода прекрасна. Утром оце йшов дощ, зараз прекрасно. Завтра обов'язково встану утром. Я достала вже петушка, зварю бульйончик і поїду в монастир. Понятно, що ви поїдете за мною, любі мої. Сьогодні я вам вже хочу сказати тихої мирної ночки. Боже, дивіться сирень. У нас така сирень тут красива цвіта, подивіться. Одинокая ветка сирені, в тебе лежала вона на коліні. Я тобі цілував коліна. Бо ми самі богині, нам тільки треба цілувати коліна. Тому що кожна жінка, вона богиня. Богиня по-своєму. І не тільки сирень треба давати, а як Альбіночка моя хоче 101 розу. Любі мої, мира, позитива, добра, хорошого вечора, прекрасного вечора. Я вас всіх дуже-дуже люблю, обнімаю. І хорошого мирного дня всім бажаю. Фух, я йду аж запекла, то ж привикла на машині. Тут світулечка пішочком, пішочком. Так що хорошого вечора. Прекрасно. А річ? Ой! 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 Ой!
Не знаю, не будет сразу помощи. Ну, все видно хорошо, так что видно хорошего. Видно удача. Дуже, ви знаєте, я не знаю, це все таки люда, конечно, небо голуба-голуба. Знаєте, так всі таки далеко літають, але тут так спокійно, хорошо. Цей шум водички, ви знаєте, він так успокоює. Ну, я ж вам казала, я лежати дві на самі сім'ї. Ну, лежала я утром, лежала я обіцяю, все, вже хватить цього. Хватить лежати. Думаю, ні, давайте трошки вечір десь просто пройдемося, подихаємо свіжим повітрям. Тож, ви знаєте, я не знаю, тут дійсно хорошо. І, не знаю, все така спокійна в мене сьогодні, чесно, так прям хорошо. І оцей шум води, це просто обичний ставок, обичні комиші. І він на Слободці, я сказала, що, ви знаєте, у нас є такі міста, де ми навіть не думаємо, де вони є. Це такий місточок, знаєте, перейшла через місточок, ухопила травичок в кусочок. Але так постою на цьому місточку і думаю, він видержи мене чи ні. Бо я, представляєте, говорю з вами, хитрість і в водички. Хотіла помочити ноги, та й мочи собі цвіта на здоров'я. Так, зараз, ви знаєте, от в хаті не так воно видно, допустимо, глаза. А зараз я вам хочу сказати, що от дивіться, у мене навіть глаз якийсь розкосий стає. Ну, звісно, синячки появляються, пластир є, але із-за пластиря видно мої синячки. Синячки будуть. Будуть прекрасно. Знаєте, ви така дівчинка Мальвіна, знаєте, з красивими очима. Ну, нічого страшного. Хто не знає, що я робила біфіропластику, скажуть, що вийшло. Скажуть, договорилася. Договорилася, затанцювалася, от і капнула. Да, дівулі, глазки, звісно, ну воно буде круто, я вже бачу, буде круто. Дивіться, взагалі, бачите, навіть якийсь глаз розкосий став, це ще вони пухші. Ну, я так думаю, сьогодні вони красні, завтра вичую олєцію, а потім зелено синій. Ну, нічого, це взагалі нічого страшного. Люди мої, я всі хочу зробити тихого, мирного вечора, такого тихого. Оцей шум водички, я думаю, що знаєте, вам дуже. Ви такі стоїте до мене на кухні з мужем вечеряєте, шум води йде. А ви оце любите, як все хорошо. Так, 20.12, любимо, я вже приїхала додому. Така, знаєте, дивіться, значить у мене річ і рікса з подвір'я не виходять. А гром і кокос, от вони все время є таку страву. От вони люблять, як коровки пасуться, любимо. Вечір, Боже, ви не представляєте, на дворі так тихо, хорошо. От просто хорошо. Я вам всім хочу побажати тихої, мирної ночки. Возле річки, возле ставка ми з вами побували. Знаєте, от возле води взагалі хорошо. От буває так, от на душі ілі тяжело, там, ілі що, да? Все время хочеться до води. Завтра я хочу утром проснутися. У мене ж петушок розморожується. Зварити бульйончика. Дай Бог, все буде хорошо. Хочу поїхати в монастир на 16-ту. Посидіти там і приїхати додому. Любі мої, я всіх дуже-дуже люблю, обнімаю. І тихого вечора всім бажаю. Звісно, ви знаєте, я вдома муруюся, це не то слово. Я вже, ну я до обіду лежала. Ви представляєте, якщо чесно, я навіть ушла і кровать застелила. Ви вірите в це? Це, мабуть, перший раз за всю мою життя, що я не застелила кровать. От просто взяла, не застелила. Пішла в магазин, купила 3 пачки мороженого. З'їла їх, так плотненько з'їла. 2 пачечки вафельок, з'їла. Все, їсти вже нічого не буду, тому що, знаєте, от не то, що от захотілося мені того мороженого, але все одно воно не таке. Я хотіла там 100% пломбір другий, а це трошки другий. Ну, теж він вкусний. Так що, мої хорошенькі, відпочивайте. Просто відпочивайте. Прийшли з роботки, ілі прийшли погуляли з мужем, помилися, лягайте на диванчик, задирайте ножки і відпочивайте. Якщо ви щось ще не їли, то підійдіть, відкрийте холодильник, поїжте. Ні в якому випадку на голодний жлудок не лягайте. А ваша світулечка вже морожена є. Ну це не факт, що я ще нічого не поїм. Це ж таке, що знаєте. Так що, любі, цілую, люблю, ваша світулечка.